Ну, отже, ваші враження від сьогоднішньої зустрічі, наскільки змістовною вона була, що ви можете сказати? Я хочу взагалі сказати свої враження про консульські і посольські служби України. Так сталося, що протягом останніх 2 місяців я спілкувався з ними у місті Вашингтоні, пані Ореса Старак, у місті Сан-Франциско, пан Бабков. І зараз ми знаходимося в місті Осло. Про наших консульських співробітників можу сказати тільки добрі слова. Всі у всіх містах нам допомагали. Допомагали зробити зустрічі, допомагали запросити мешканців, тубільців, щоб з ними поговорити про те, про що ми зараз говоримо. Тобто про те, що відбувається на Україні, і про те, про що треба говорити з іноземцями, тому що вони мало розуміють, що відбувається, і взагалі про це дуже мало знають. Дуже похвальне слово всім нашим консульським співробітникам в усьому світі. Сьогодні відбулася подія в українській амбасаді в місті Осло, де ми розповідали про Україну норвежцям, німцям, латвійцям, люди різного походження. Нам було дано 2 години для того, щоб розповісти про те, що ми вміємо розповісти. Ми затрималися на півгодини після нашої адженди, і зараз вже офіційно амбасада зачинена, але ми поки що тут і говоримо про це. Нам було цікаво, їм було цікаво. Було живе людське спілкування. Це було цікаво. Супер. Це було цікаво. Те, що ви зараз